Так відбулася зустріч в мінському форматі в трьохсторонньому з присутністю російської сторони і присутністю Захарченка і Плотницького від ДЛНР і ЛНР. Зустріч відбулася в зв'язку і направлена, спрямована на те, щоб посилити мінський формат і зробити його більш дієвим найшвидшим часом. Я вдячна всім людям, які доклали до цього зусиль і які хочуть, щоб результат нарешті був. Людей потрібно забирати, війну потрібно закінчувати. Я не ставила до відома фракцію «Батьківщина», тому що, ще раз повторюю, кожного народного депутата, незалежно від партії чи від будь-чого, вибирає народ. І я обіцяла людям, вийшовши з в'язниці, що я буду боротися і буду говорити навіть з чортом. Так я сиділа за столом переговорів з людьми, з якими ми стріляли одне в одного. І я в них чорта не побачила, бо якби я хотіла бачити в них чорта, ми б ні про що не могли домовитися. Я говорила з людьми, і перш за все я так і дивилася, щоб говорити з людьми, а потім вішати лейбли – терористи, вбивці, сепаратисти і все решта. Якщо ми хочемо дійти до миру, нам потрібно починати говорити.